Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. Здай кровна аналіз та живи спокійно. У Коломиї можна безкоштовно перевірити рівень цукру в крові. І роблять це не лише в медичних закладах, а й в Червоному Хресті. Засновниця громадського об'єднання «Коломийська спілка діабетиків» щовівторка та щочетверга зранку чекає охочих перевірити стан здоров'я та вберегти себе від цукрового діабету. Пані Марія в Коломийську спілку діабетиків звернулася вперше. Тут їй замінили старий глюкометр на новий, абсолютно безкоштовно. А ще відразу на місці навчили жінку, як ним користуватися. Підніміть ще. Пускайте. Піднялося, бачите? Ага. А тепер беріть, ні, то не нажимайте, беріть до пальчика, прикладайте сюди до цього пальчика, отак. Ага. А тоді нажимайте на той квадратик. Кладіть. О. Так, а тепер такого зробіть. О. Ага. Тепер беріть глюкометр. І отак, доторкається, просто до крові доторкається. Все, він вже поїв, йому вже більше не треба. Давно вже хворіє? Так, з 2005 року, там було 6, кілька років було 6. А потім уже так трошки порушувала певну дієту. Харчування змінила, стараюся вже таке все не мучне, не солодке, в вуглеводі в сторону. Валентина Паламарчук – засновниця Коломийської спілки діабетиків. Громадську організацію жінка створила ще у 1999-му. Передувала цій ініціативі звістка про хворобу ще тоді зовсім маленького сина та фактична відсутність інформації про цукровий діабет. Вже багато років пані Валентина допомагає людям попередити захворювання та жити тим, хто вже хворіє. Цією хворобою можна жити, все не настільки вона страшна. Правильно, треба вміти харчуватися, вміти вводити інсулін, правильно. Спосіб життя зовсім інакший, але це є спосіб життя особливий. Тобто людина має знати, що йому рано треба колотися, в обід треба колотися, ввечері колотися, після цього обов'язково поїсти і не хвилюватися, вести такий як от нормальний спосіб життя. Щовівторка та щочетверга Валентина Паламарчук о 8:30 ранку вже в Червоному Хресті. Тут вона спілкується зі своїми добре знайомими людьми, які тривалий час хворіють, та тими, хто навіть не підозрював про цукровий діабет. Для того спілка існує, аби людині допомогти, підказати, направити в правильне русло, відправити, якщо ми виявляємо, проводимо акції різні по місті. Ви знаєте, що ми неодноразово проводили по місті всякі заходи, де забирали цукор крові і виявляли людей, які не знали, що вони хворі. Ми відправляємо до лікарів. Лікар консультує, надає допомогу. І приїжджають фірми, які нам пропонують обміни, задурно акції проводять. Розумієте, міняємо глюкометри. Старі поломані, хто які має, на нові задурно. Розумієте, єдине, що полоску треба купляти. Але нам знову-таки вони дають скидку. Скидка велика, 15%, що дешевше, як в аптеках, що людина може собі придбати. Хто хоче в аптеці, хто хоче, де хоче. Але є можливість через спілку зробити собі трошечки здешевити ту продукцію. Щороку усе більшої кількості людей медики виявляють цукровий діабет. Наразі понад 700 дорослих наших краян та півсотні дітей є інсулінозалежними. І далеко не завжди вони можуть розраховувати на підтримку держави, нарікає Валентина Паламарчук. Програма по цукровому діабету була до 13-го року, вона була простіше і легше, і хворим легше. А на сьогоднішній день проблема. Інсулін такі кількості, як нам треба, не забезпечують. І дякувати Богу, тепер, що голова міста увійшов в наше становище, і ми, не знаю, по чиїй вині, не отримали люди інсуліну, але він увійшов в таке положення і дає нам допомогу, виділяє коштами, щоб ми собі купили, щоб люди купили інсулін. Люди не можуть без інсуліну жити ні одного дня. Це є катастрофа. І держава має забезпечити 100%. Як на мою думку, держава має дбати. Людина, яка займається на керівній посаді сидить, має відповідати за дану ділянку роботи. І хворий не має переживати, чому в мене зараз немає інсуліну, чому не подумали, там десь хтось, якийсь дядя, не подумав і не рішив ці питання. До слова, Коломийська спілка діабетиків – єдина діюча громадська організація такого спрямування в Україні. Фактично усе тримається на ентузіазмі Валентини Паламарчук. Жінка дуже сподівається, що влада звертатиме більшу увагу на людей із цукровим діабетом, а ще допомагатимуть благодійники та спонсори.